Знов бойкотують. Декілька тижнів тому активна молодь Дніпропетровська влаштувала флешмоб «Російське вбиває», мета якого – закликати містян не купувати товари східного сусіда України. Вчора ввечері активісти провели таку ж акцію, тільки на заправній станції. Однак цього разу хлопці та дівчата з величезним плакатом перекрили в'їзд та виїзд з АЗС, закликаючи людей не купувати бензин. Чесно говоря, я во всем этом не вижу смысла. К этим должны заниматься совсем другие. Тоже правительство должно заниматься такими компаниями. Автовласники, які приїздили на заправну станцію, здебільшого таку ідею молоді не підтримували. Причиною невдоволення були не громадянські позиції водіїв, а насамперед порожні баки. Мы доносили это покупателям магазинов. Теперь мы доносим до водителей, то есть много водителей заправляются. Мы хотим показать, что от них тоже зависит каждая, ну, каждая, то есть каждый литр бензина – это вклад в российскую армию, скажем так.